Служба безпеки викрила чергову освітянку-колаборантку, яка допомагає агресору запроваджувати російські освітні програми в окупованих районах на сході України. Від початку збройної агресії Російської Федерації вона пішла на співпрацю з ворогом і донині є керівником створеного російськими окупантами так званого відділу освіти захопленого Алчевська. Очільниця активно організовувала роботу освітніх інституцій на користь Російської Федерації, вводила виключно російські підручники в начальні заклади. Крім цього, змушувала вчителів проводити заняття російською мовою за програмами країни-агресора. Наразі фігуранці повідомлено про підозру за частиною 3 та частиною 5 статті 111 прим. 1. Це колабораційна діяльність. Їй загрожує до 10 років позбавлення волі. Розслідування проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.